Дивіться, за мить один поранений боєць, останні зведення з фронту у прямому включенні. Життя без комунікації, а невдовзі без світла. Мешканці столичної висотки вийшли на протест, хто не дає людям комфортного життя. Самі зібрали гроші, самі взялися за ремонт. Як на Івано-Франківщині, люди самотужки відбудовують переправу. Вони носять кашкети і форму, а військові справи вчаться із першого класу. Про єдиний в Україні кадетський корпус, чим особливе тут навчання. Восьма 45. Факти продовжують. Інформаційний ранок п'ятниці. Вітаю вас. На передовій загострення. За минулу добу один наш військовий поранений. Окупанти здійснили понад 20 атак. Як тримають оборону наші бійці, як допомагають місцевим. Тарас Корнієнко розповість більше. Він з нами наживо. Тарасе, доброго ранку. Вам слово. Вітаю, Настя. За минулу добу маємо одного українського військового пораненого в результаті бойових дій. Натомість на передовій справжнє загострення. Ворог 23 рази відкривав вогонь в бік наших позицій. Зокрема, застосовуючи міномети різних калібрів, на підступах до Дебальцевого противник здійснив обстріл по захисниках Луганського зі 120-мм мінометів. Така ж зброя була задіяна ворогами під час обстрілу Травневого, це околиці Горлівки. Новолуганське, Миколаївка, Мар'їнка та Красногорівка опинились під вогнем бойовиків з гранатометів та стрілецької зброї. Окрім цього, на фронті однією з ключових загроз життю лишаються професійні дії снайперів окупантів. Працюють реально професійні військові з Російської Федерації, з високою підготовленістю, з високим рівнем роботи, працюють прицільно і, можна сказати, без права на похибку. Нічого вони не відводили. Може бути, відвели танки, там таке, а міномети вони постійно. Це як постоянка у них. Що стрілкове, що міномети, АГС у них працюють, утеси постійно. Українські військові не лише ефективно тримають лінію оборони, але й допомагають місцевому населенню. Зокрема, напередодні офіцери цивільно-військового співробітництва в рамках стратегічного проєкту «Допомога Схід» передали до Нижнянського обласного психоневрологічного диспансеру, що розташований неподалік лінії зіткнення, гуманітарної допомоги медичного призначення на суму 412 тисяч гривень. Цей соціальний заклад знаходиться у Попаснянському районі на Луганщині. Відстань до передових позицій 5-6 кілометрів. Українські армійці передали хворим ортопедичні матраси, медичні розхідники, одноразові інструменти, спеціальний одяг для пацієнтів. В цьому закладі утримуються дуже хворі люди, які потребують посиленого піклування, які не вибирали своєї долі. Саме тому ми допомагаємо, бо українські військові своїх у біді не залишають. На цьому в мене вся інформація зі Сходу. Студія. Дякую вам, Тарасе. Це був Тарас Корнієнко, наш кореспондент із передової. Верховний суд скасував усі рішення на користь Романа Насірова. Справу колишнього очільника податківців направили до антикорупційного суду. Під час останніх засідань у Верховному суді Насіров намагався усунути зі справи НАБУ та САП. Однак суд, не порушуючи процес, розглянув справу та поставив крапку. Тепер на Насірова чекає повноцінний судовий розгляд кримінальної справи в антикорупційному суді. Нагадаю, судова тяганина навколо звільнення Насірова триває майже 3 роки. У березні 2017-го детективи НАБУ вручили голові ДФС повідомлення про підозру у рамках розслідування газової справи Онищенка. За версією слідства, Насіров дозволив відтермінування платежів із рентної плати за користування надрами. За даними слідства, загальна сума збитків державі становить понад 2 мільярди гривень. У Броварах під Києвом чиновники з поліції охорони вилетів на зупинку громадського транспорту. Загинула жінка, ще 2 людей травмовані. Попередньо встановлено, що водій був на підпитку. Поліція призначила службове розслідування. На цей час керівництво поліції охорони Київської області відсторонили. Водночас через осінні дощі різко збільшилася кількість ДТП. У Києві оголосили підвищений рівень аварійності. До поліції із погіршенням погоди надійшло понад 200 повідомлень про аварії. Правоохоронці нагадують, у такий період треба бути особливо уважним, тримати безпечну дистанцію, не перевищувати швидкість за потреби, користуватися аварійкою. Пішоходів закликають також бути максимально обережними. Кілька місяців вони живуть без комунікації, а з 1 жовтня вимкнуть ще й світло. Мешканці столичної багатоповерхівки у заручниках бюрократії і нечесного забудовника. Той перед введенням будинку в експлуатацію не пройшов усі необхідні процедури, і тепер люди ризикують замерзнути у своїх квартирах. Аби привернути увагу до своєї проблеми, вирішили перекрити одну з найбільших транспортних артерій міста – проспект Науки. Наш Олег Корнієнко зараз там і готовий роз'яснити, що ж відбувається.
Олеже, вітаю вас. То які проблеми у людей? Розкажіть конкретніше. Вітаю, Настя. Ну, насамперед, я продовжу твою тему аварійності. Буквально, на жаль, цей автобус нам зараз перекрив, але плюс уже одну аварію в Києві маємо. Буквально за цим автобусом зіштовхнулися автобус і «Жигулі». Власне, через те, що тут дорога перекрита, перекривати люди почали не просто так само ранку, близько о 8-ї години, скажімо так, це вже у них пік їхнього терпіння, бо буквально кілька років тому вони тут, неподалік Деміївський квартал, купили собі квартири. Здавалося, все було чудово. Але, як виявилося, забудовник виявився недобросовісним і не підготував всі документи, аби будинок здати в експлуатацію і підключити до комунікацій. Кілька років жителі, а це більше тисячі родин, ходили до КМДА, зверталися до всіх чиновників районних і державних адміністрацій, аби їм допомогли і все ж таки підключили комунікації, бо будинок повністю вже готовий і можна це зробити. Натомість чиновники на них уваги не звертають і навпаки пропонують навіть заплатити, аби їх підключили все ж таки до міських комунікацій. Далі пропоную послухати мову активістів. КМДА придумала схему организовать кооператив и за счет жильцов все это строить. Простите, я заплатила не маленькие деньги, из которых 20% пошли в госбюджет. Почему я должна оплачивать еще одну такую реальную стоимость своей квартиры? Ну і, власне, скажу одразу, що фактично зараз вся вулиця Науки паралізована, машини не можуть рухатись ані з міста Києва, ані в сам Київ. Люди перекрили дорогу саме на Зебрі, на пішохідному переході. Скажу одразу, що водіїв це занадто роздратувало. Тут ми мали кілька невеличких сутичок, маємо одне розбите дзеркало на машині. Власне, деякі водії взагалі намагалися об'їхати цей затор навіть пішохідною зоною. Пропоную подивитися, як це було, і саму пряму мову водіїв. Нам дитину в школу треба відвезти. В чому проблема? Ми в школу їдемо. Ну, та я розумію. Ви не бачите, що на дорозі робиться? Не пускають. У нас дитину не пустять в школу, розумієте, і все. Ну, як ви бачите, позаду мене фактично рух так і не відновлюється. Тут чимало правоохоронців. І нагадаю, що це вже не вперше мешканці Деміївського кварталу виходять на такі протести. На початку вересня вони теж вже перекривали дорогу, але до них так ніхто і не дослухався. Ну, і знову ж таки нагадаю, що фактично люди стали заручниками, бо купили квартири у славнозвісного вже забудовника Києва, всім відомого Войцеховського. Чим все це завершиться, ця блокада, знатимемо вже о 12:45, тоді розповім більше. Настя. Дякую вам, Олеже. Олег Курнієнко, наш кореспондент, про протест жителів мешканців столичної багатоповерхівки, які живуть без комунікацій. Підтримка Сходу та Півдня України у Приазов'ї. Після капітального ремонту запрацювали поліклініка Приморська, кардіосудинний центр у Маріуполі і одразу два дитячі садочки у Мелітополі. Це стало можливим завдяки довгостроковим кредитам від Європейського інвестиційного банку. У ремонт цих громадських об'єктів інвестовано понад 2 мільйони євро. Кожен містить внесок із державного та місцевих бюджетів 20% від загальної вартості робіт. Наприклад, у Маріуполі будівля кардіосудинного центру чекає ремонту майже півстоліття. На гроші Європейського банку тут замінили системи електропостачання та опалення, облаштували системи вентиляції та замінили два ліфти. Такі об'єкти, як лікарні, дитсадки чи житло для внутрішньопереміщених осіб – це те, що потрапляє в наші пріоритети. До них належить також вуличне освітлення чи громадський транспорт. Помимо того, что оборудование, должны были еще родиться стены, палаты и так далее. И поэтому появились наши европейские партнеры, которые, конечно же, сказали, да, мы рядом, мы вам поможем. И, соответственно, это переросло в такое большое комплексное решение. Поміж уроками шикування, наряди і заняття зі стрільби у Києві в одному із навчальних закладів відроджують кадетство. Ліцей-інтернат фактично працює вже 10 років, хоча починався всього з одного класу. Нині тут навчаються 700 дітей, дівчатка також. Військову муштру опановують із першого класу. Це єдиний заклад в Україні, де 6-річні малюки носять військову форму, кашкети, знають армійські вітання. У ліцеї пишаються, більшість їхніх випускників стають військовими і вже служать у лавах Збройних сил, розповідає Наталя Кулик. У цьому ліцеї заняття розпочинаються не о 8:30 і не з першого уроку. Щодня після ранкового підйому на подвір'ї шикуються кадети в однострої. Раз! Це
Цей ліцей-інтернат – зовсім новий формат навчального закладу. Тут відроджують кадетство, виховують дітлахів по-сучасному, але у військово-патріотичному дусі. Крім шкільної програми, кадети вивчають строєву підготовку, чергують на посту і ходять у наряди. Старші учні вміють навіть вправлятися зі зброєю. Відокремити кришну зброєну коробку, відокремити ворочний механізм, відокремити затвори затворного рапу. Кадетський корпус у Києві – єдиний в Україні, де військові справи навчають з 1 і до 11 класу. Цим хлопчакам лише 6 рочків, а вони вже місяць гордо носять форму з нашивками. Усі непосидючі, але в один голос вигукують армійське вітання. Я хочу стати військовим, щоб захищати свою Україну в майбутньому. Я роблю хороше діло, що не балуюсь і допомагаю вчителю. У ліцеї муштрують не тільки кадеті, тут паралельно навчаються дівчатка за окремою програмою. Вони не просто учениці, а панянки. Опановують етикет, малювання, куховарять та вивчають традиційні танці. Тільки коли я вдягаю плаття і дивлюсь на себе в дзеркало, мене одразу ж, наче машина часу, мене перенесла десь там 18 століття, 19-те. Мені дуже подобається. Кадетський корпус створили 10 років тому на базі школи-інтернату. Спочатку набирали лише один кадетський клас, а нині тут навчаються майже 700 учнів з Києва та області. У ліцеї пишаються, більшість випускників опісля вступають до військових вишів. Шостий випуск в цьому році був з нашого кадетського корпусу. І перші випускники, вони вже мають звання лейтенанта, офіцерське звання. Зараз проходять службу в офіцерських званнях в лавах Збройних сил України. Майбутніх захисників, окрім педагогів, муштрують офіцери, які не один рік служили у війську. Кожним класом опікується один військовослужбовець. Однак нині вкрай не вистачає офіцерів-вихователів. На сьогоднішній день у нас є гарна команда наших офіцерів, але ми запрошуємо до роботи в нашому закладі офіцерів запасу, тих людей, які мають досвід роботи з особовим складом, які мають бажання передати дітям цей досвід. Тож юні кадети чекають на нових наставників. Наталя Кулик, Юрій Довгоручко, «Факти», ICTV. Дивіться далі, як на Івано-Франківщині селяни самі ремонтують знищену стихією переправу, бо чекати допомоги чиновників марно. Як на Дніпропетровщині медики влаштували міжнародні змагання і хто став кращим? Унікального робота-пса Спота відтепер можна придбати, чим він вражає. Раптова і надзвичайно потужна повінь виникла напередодні на заході Індії. Найбільше постраждало 8 за кількістю населення міста країни Пуне. Жертвами стали щонайменше 11 людей. Частина із них загинули під завалами пошкоджених стихією будинків, інших змило потоком води. Він був таким потужним, що піднімав машини та кидав їх одна на одну. Ще 6 людей вважаються зниклими безвісти. 28 тисяч жителів із небезпечної зони евакуювали. Вода відступила так само швидко, як і прибула. У моєму будинку води було по пояс. Батько застряг усередині, двері були зачинені. Та його врятували 4 хлопців і переправили у безпечне місце. Тепер у помешканні все мокре. І мені доведеться витягати речі на вулицю, щоб просохли. Коли набридло чекати чиновницької милості, закотили рукава і взялися до роботи. У селі Петранка на Івано-Франківщині люди самі відбудовують міст, що зруйнувала стихія. Скинулися грошима, купили необхідне і почали. Робота кипить вже 2-й місяць, і до листопада переправу, яка відрізала селян від світу, планують звести. Міст у Петранці не єдиний проблемний в області. Загалом офіційно аварійними визнали 35 переправ. Репортаж Ірини Тимчишин. Дорога тяжка дуже, і ще й моста немає, ще й міст завалився, і ми відірвані від цивілізації. Люди залишилися без медичної та пожежної допомоги. 2 місяці просили відновити переправу. Зима, що наближається, змусила їх закотити рукави. Вони вирішили відбудувати міст, який зруйнувала стихія. Вдома є, той має 1,20 м, тут є такі 2 по 90. По 500 гривень з будинку. Сумою у 27 тисяч люди взялися до роботи. Поки з основних витрат – суміш для бетону. Для перекриття повторно використали старі плити. Арматуру та металеві загорожі переносять з дому. Коли в районі дізналися про людську ініціативу, допомогли з екскаватором. Труби стоять бетонні, туди ще в глибину вкопали.
майже 2 метри у річці ще в глибину, і то все залили. Робота на переправі кипить другий місяць. До листопада планують її добудувати. Більшість місцевих працюють на будівництві, тому добре знають свою справу. Усе роблять своїми руками, і це в сотні разів здешевлює вартість переправи. Заплатити кран лише, щоб приїхав сюди, треба 1800. Просто, щоб приїде. Тепер там 2000 за годину він бере. От майте. А ми все полегкі з людьми, тракторцями. Помогли, зато зробили, підкигнули без крану і все, на всім економим. Мости в гірських селах – велика проблема. Лише в Петранці їх 9, і кожен зазнавав руйнації. 10 років тому в цей міст державного бюджету закопали майже 1 мільйон гривень. Кілька років минуло, і зараз тут провалля. Вода опори підмила та змістила, земля просіла. Якщо він упаде, село роз'єднає навпіл. Повністю стіну виложили з бетонних основ. Вони хотіли, бо тут стіна була вилита, але тоді вони екскаватором не могли її розлупати, не могли її достати, щоб це було. І вони вирішили таким варіантом, щоб поставити просто бетонні блоки. Це вже інший міст. Єднає села Спас та Луги. Зовні наче міцний, утім від старості та надмірного навантаження переправа розсувається надвоє. Якщо завалиться, без сполучиться залишиться 5 сіл. Врятувати міст обіцяли минулого року. Люди чекають. Офіційних документів, листів, звернень було багато на обласну адміністрацію. Обіцянки були, фахівці були, але чи документи вони зробили, чи не зробили, на жаль, я сказати не можу. На Прикарпатті понад 1200 автомобільних мостів, більшість з них на балансі області. Аби привести їх до ладу, треба щонайменше 7,5 мільярдів гривень і 10 підрядних організацій, які безперервно працюватимуть протягом 5 років. Якщо на дорогах державного значення мости протягом останніх років підтримувалися в експлуатаційному порядку, то на місцевій сітці доріг взагалі кошти не доходили. Офіційно аварійними в області визнали 35 переправ. Цього року обіцяють відновити 18. Щоправда, коли гроші в область прийдуть та мости добудують – невідомо. Ірина Тимчишина, Олександр Макушак, Факти, ICTV. В Ужгороді відкрили супермаркет без пластику. Тут взагалі немає поліетиленових пакетів, одноразового посуду і харчової плівки. Упаковка лише паперова. Супермаркет невеликий, але тут сотні товарів. На вагу продають фермерські сири, десятки видів спецій, крупи, горіхи і сухофрукти. Солодощі без цукру та молочні органічні продукти із обмінною скляною тарою. Натуральні побутові засоби для прибирання і гігієни в магазині на розлив. Є товари – нуль відходів. Бамбукові зубні щітки та ганчірки і мочалки, багаторазові пляшки для води і стаканчики для кави. Власники магазину роками сортують сміття і давно відмовилися від пластику. Ми запровадили систему обмінної тари, коли молоко, сметану, вершки, йогурт – це все можна потім повернути тару і наступного разу вже заплатити тільки за продукт сам. Вже весь світ в пластику, вже хочеться більш такого натурального всього. І подобається, тому що акуратно, красиво, чисто, в такому чистому вигляді добре все купляти. Інакшими називають модели, які вийшли напередодні на подіум у Мексиці. Під час інклюзивного показу новинки моди демонстрували 11 людей із особливими потребами. Не соромитися себе публіку вчили люди з ампутованими кінцівками, незрячі, синдромом Дауна та ДЦП. Аудиторія зустрічала їх привітно. Моделі демонстрували одяг команди дизайнерів та прикраси ювелірів із Гватемали та Мексики. Організатори вірять, що такі заходи допоможуть змінити ставлення світу до людей, які відрізняються від загалу. За 10 хвилин стабілізувати травмованого в ДТП, провести спецоперацію із поліцейськими, врятувати людину від серцевого нападу. На Дніпропетровщині відбулися навчання медиків. Свої навички вдосконалювали 18 бригад екстреної допомоги із 6 областей України і з-за кордону. Для чого проводять подібні змагання? Дивіться далі. На стінах пентаграми, а посеред кімнати сектант вішає свою жертву. Лікарі опановують емоції і кидаються надавати постраждалому першу медичну допомогу. Це найскладніший етап змагань для медиків екстреної допомоги на Дніпропетровщині. Приподніміть його чи-чи. Я приподняв. І ще. Завдання треба виконати не просто якісно. Лікарі разом з правоохоронцями проводять цілу спецоперацію. На порятунок людини у бригади медиків з Кропивницького лише 10 хвилин.
Підключили ІВЛ, зробили трахеостомію, потім переключили ІВЛ на трахеостому. Це не типове завдання для швидкої медичної допомоги. Ну, воно і такі ситуації бувають, але вони не дуже часто. Було зроблено все можливе для того, щоб спасти пацієнта. Зупинити кровотечу, визначити ступінь ураження та миттєво стабілізувати травмованого у ДТП. У цьому завданні ситуацію ускладнює відкритий перелом. Ще підняти вверх. Вже другий рік цей чемпіонат є міжнародним. За звання кращих на цій локації змагаються медики з Білорусі. Огромної різниці немає. Може відрізнятися в якихось там мелочах, лишні ампулі в сумці, але в принципі наша робота заключається в тому, що ми повинні допомагати людям, які знаходяться в угрожаючих для них ситуаціях. Допомога під час серцевих нападів, опіки та аварії – всі завдання максимально наближені до реальних. Їх ці люди мають чи не щодня. Тож на чемпіонаті 18 бригад швидких мають показати не лише гарний час, а й якісний результат. Вложили за 10 правила золотого часу. Тобто, якщо це ДТП, падіння з висоти, якесь неживе, в течі часу ми його повинні доставити в лікарню, щоб потім знизити критерії шока, і для пацієнта це був більш благоприятний схід. Чемпіонат на Дніпропетровщині вдесяте. Щоразу його організатори ретельно готують етапи, а легенди адаптують під максимально життєві обставини. Вони підвищують рівень майстерності цих бригад, вони підвищують авторитет служби, вони привертають увагу можновладців до служби шести областей, до служби Мінська, до служби всієї України, і вони заставляють, примушують задуматися про необхідність достатнього фінансування цієї служби. Вдосконалити систему надання екстреної медичної допомоги та підвищити готовність служби в повсякденному житті – для цього, кажуть організатори, так ретельно готуються до події. Тут учасники не конкуренти. Аби знизити смертність від нещасних випадків, між собою медики діляться досвідом та знаннями. Христина Венгеліускайт, Денис Сінегін, Факти, ICTV. Легендарний робот-собака Spot виходить у серійне виробництво. Про це повідомила компанія, розробник Boston Dynamics. Поки що вона не продає роботів, а пропонує орендувати їх. Розробники переконані, що робо-ПС допоможе підприємствам у нафтогазовій сфері, на будівництві або фірмам, що забезпечують громадську безпеку. Робо-ПС може підіймати вантаж до 14 кілограмів, ставати на ноги, якщо впаде, сам орієнтується в просторі, може працювати за температури від 20 градусів морозу до 40. Тепла. У нього є камера, ліхтар, маніпулятори. У Boston Dynamics пообіцяли, що оренда робота коштуватиме дешевше, ніж автомобіль. Ну і традиційно на черзі новини спорту від В'ячеслава Цимбалюка. Доброго ранку. Вітаю, Настю. Футболісти не роботи, їм потрібно налаштовуватися на важливі матчі. Зокрема, сьогодні в українському футбольному чемпіонаті стартує 9-й тур. Відкриє його поєдинок лідера та чинного чемпіона Шахтаря. Доночани приймуть Полтавську Волжську, яка нині посідає 10-те місце в турнірці. Решта поєдинків 9-го туру відбудуться вже у вихідні. У суботу Карпати у Львові приймуть Колос, Олександрія інших галичан ФК Львів. А в неділю Маріуполь після поразки серед тижня від «Динамо» спробує реваншуватися у грі з Десною, самі ж кияни приймуть «Дніпро-1», а закриє тур матч «Олімпіка» та «Зорі». Лідер регулярного чемпіонату Української хокейної ліги Кременчук здобув 4-ту перемогу в 4 поєдинках УХЛ. Цього разу підопічні Савицького на виїзді залишили ні з чим останній клуб чемпіонату – харківське «Динамо». Питання про переможця було знято ще в першому періоді, коли гості закинули 5 сухих шайб. Дубль, зокрема, оформив Орлов. У двох наступних періодах Кременчук додав ще 2 голи. Також дуплет оформив Горлушко. А харків'яни так і не змогли розмочити рахунок, тож воротар Кременчука В'ячеслав Новицький записав уже другий шатаут у нинішньому сезоні. Перемога 7-0 зміцнила лідерство кременчуківців до 4 очок переваги над другим Дніпром. І вже завтра Кременчук у Дружківці зіграє проти чемпіона Донбаса, а Дніпро розімнеться на Динамо. Еліна Світоліна і Даяна Ястремська синхронно припинили виступи на тенісному турнірі в китайському Ухані. Обидві українки спинилися у чвертьфіналі і тепер готуються до найпрестижніших змагань серії прем'єр, які наступного тижня стартують у Пекіні. Після перемоги над другою ракеткою світу Плісковою Даяні Ястремській протистояла 7-ма у світі Петра Квітова. Українка вперто боролася за кожен м'яч, але все ж програла куди досвідченішій чешці 2-6, 4-6. Проте завдяки виходу до чвертьфіналу в Ухані вже з наступного тижня Ястремська вперше у кар'єрі увійде до топ-25 найкращих тенісисток світу. У наступному колі Квітова зійдеться з американкою Елісон Ріск, яка несподівано вибила з турніру Еліну Світову. Українка, яка до цього не програла на турнірі жодного сету, неочікувано капітулювала у двох партіях 1-6 і 3-6.
Це була четверта очна дуель між тенісистками і перша поразка Еліни. Наступним турніром для обох українок стане турнір з призовим фондом 8 мільйонів 300 тисяч доларів у Пекіні. Сьомеракетка світу Стефанос Ціціпас не зміг дограти свій стартовий матч на змаганнях в Джухаї проти француза Адріано Манаріно. Грек виграв перший сет 6-3, а в середині другої партії викликав на корт медика і поскаржився на важкість у легенях. Програвши другий сет 5-7, Ціціпас вдруге покликав лікаря і після медичного тайм-ауту відмовився від продовження боротьби. 19-річний канадський вундеркінд Фелікс Оджеаліасім в 1/8 фіналу у китайському Ченду неочікувано поступився португальцю Жоау Суузі. Канадець вважався фаворитом матчу, але більш досвідчений Сууза змусив свого опонента помилятися і виграв перший сет 6-4. Другу партію юний Оджеаліасім записав на свою користь після тайбрейку 7-6. Але в третій Суузе на досвіді змусив суперника зачохлити ракетку 6-4 на користь португальця. Марія Степанюк, Андрій Ковальський, «Факти ICTV». Тим часом в Японії на чемпіонаті світу з регбі фаворити і далі влаштовують розгроми, відверто кажучи, зайвим на цьому святі життя суперника. У поєдинку групового етапу команда Англії пройшлася катком по збірні США. За океаном традиційно віддають перевагу власній, видозміненій версії регбі, американському футболу. Але родоначальники регбі англійці продемонстрували усю силу класичного регбі. За рахунку 38-0 на користь Англії спроба Джона Квіла зіграти за більш жорсткими правилами американського футболу наштовхнулася на видалення. Підсумку англійці занесли знекровленим опонентам ще одну спробу, довівши розгром до 43-0. Лише після цього дозволили американцям провести першу вдалу спробу та реалізацію. А сусіди США, збірна Канади, була розчавлена ще одним грандом – Італією. Сквадра в суху провела 5 спроб з 3 реалізаціями, довівши рахунок до 36-0. І лише після цього канадці заробили свої 7 очок. Щоправда, останнє слово було за Італію, яка завершила матч з рекордним для цього чемпіонату світу розгромом 48-7. А його рекорди ще й смертельно ризиковані. Німецький скелелаз Дані Арнольд встановив нове абсолютне досягнення у підйомі на скелю заввишки понад 0,5 кілометра в італійських Альпах. Причому Арнольд вдерся з північного боку Чима-Гранде без жодної підстраховки і мотузок. Окрім сходження по абсолютно вертикальній стіні, на яку дивитися моторошно, він ще й встановив рекорд швидкості. Висоту 550 метрів німець подолав за 46 хвилин 30 секунд, перекривши попереднє досягнення майже на 19 хвилин. Для Дані Арнольда це вже четвертий рекорд зі сходження на швидкість у Європі. Всі вони були встановлені без страхувань. Ну, наступні факти можна подивитися без всяких страхувань. О 12:45 не забудьте подивитися. Обов'язково дочекайтеся, буде багато цікавого. Гарного дня і до зустрічі о 12:45. На все добре.